У Дніпрі за ініціативною молоді почали збирати речі для студентів, яких переселили з аварійного гуртожитку. Кожен небайдужий може принести ковдри, подушки, засоби особистої гігієни, продукти та все необхідне. Збір речей триватиме 3 тижні з понеділка по неділю. Прийом речей здійснюється в актовій залі Дніпровської політехніки та на 1-му поверсі міськради. Чому саме зараз важливо збирати ці речі? Тому що студенти знаходяться у важкому положенні і вони потребують підтримки, від усього міста. Люди залишилися без своїх особистих речей, без такого елементарного, як простирадло, подушка, покривало.